Сьогодні в Верховній Раді ламаються списи об землю, точніше об вільний ринок землі. Я є абсолютно послідовним і чітким прихильником вільного і цивілізованого ринку землі. Але підкреслюю, вільного і цивілізованого, а не того, що пропонується сьогодні. Сьогодні нам пропонується модель, яка дає можливість вітчизняним лише товстосумам скуповувати на майже неконкурентних засадах величезні обсяги землі за низькою ціною. Не захищені громадяни-власники паїв, не захищені фермери. В принципі, абсолютно не захищені громади. Тому жодного проєкту, який висувається сьогодні, ні я, ні ті, хто сьогодні більш-менш нормально думають, вони підтримати не можуть. Треба готувати наступні місяці серйозний законопроект про вільний ринок землі разом із фермерами, разом із аграріями, разом із фінансистами, разом із Службою безпеки, щоб чітко унеможливити придбання землі представниками країни-агресора. Бо сьогодні дірок є повно. Я можу навести приклад, що навіть через громадян України, просто які є з проросійськими поглядами, з непідставних осіб, можна представникам країни-агресора купляти землю. Потрібна широка дискусія в професійних колах і потрібно дуже активно пояснювати громадянам України необхідність запровадження вільного ринку землі. Тим більше, що нинішня зелена влада казала, що вона сильна в комунікаціях. Поки що вона сильна є в протискуванні своїх інтересах і інтересах бізнес-партнера Зеленського Коломойського питань через коліно в Верховній Раді. Але це не комунікація. Це призведе до громадянського вибуху, що дуже не потрібно в країні, яка захищається від зовнішньої агресії. Тому ми закликаємо Європейська Солідарність розробити єдиний закон, провести абсолютно фахову дискусію щодо ринку землі і за кілька місяців вийти з чітким і нормальним законопроектом. А також паралельно пояснювати громадянам України необхідність запровадження ринку землі і права громадян користуватися своєю землею. І скасувати нарешті декрет про землю ленінський, який існує з 1917 року ще на території України. Але це треба робити поступово. Через коліно проламати – це тільки розбурхати ситуацію в країні. Тому ще раз закликаю всіх до зваженості і до нормального підходу. І виключити турборежим і турбоідіотизм.